вдалося. Ловити їх не можуть радари будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фіксифон. Дім-Дімичу, вгадай, що у нас є. Краще ви вгадайте. Банан? Машинка? Шоколадка? Пістолетик? Ха, не вгадав. Тато собі новий телефон купив, а мені старий віддав назавжди. Ух ти! А у вас що? Ось. А, теж телефон. Краще. Це фіксифон. У татуса новий фіксифон, а старий він Сімці подарував. І дзвонити по ньому можна. А як же? Дай я покажу. Татусе, привіт. Привіт. Навіщо дзвониш? Та просто так. Ну, але не відволікай мене через дрібниці. Телефон уміє. Людям то вміє, а фіксикам ні. Фіксифон – це розумний телефон фіксиків. По ньому фіксики не лише дзвонять одне одному, але й виходять у спеціальний фіксиковий інтернет. У фіксифоні є і камера, і ліхтарик, і новини, і ігри, і фільми, і фіксиспівки. Улюблені пісеньки фіксиків. І діти раді, і дорослим добре, тому що фіксифон завжди може повідомити батькам, де перебуває їхня дитина і чи не потрапила вона в біду. Не так давно у людей теж з'явився розумний телефон, або, як його називають, смартфон. З його допомогою можна і дзвонити, і заходити в інтернет. Смартфон легко замінить цілий комп'ютер. Але до фіксифона йому все ж таки поки що далеко. Це, звісно, круто, але ігри в мене є. А таке є? Поглянь на сюди. Ну, мишка. А тепер сюди. Ой! Його ж тут немає. А тут є. Це ще не все. Миша, допомагай керувати комп'ютером. Коли ви її рухаєте. Зрозумів? Ніхто фіксика не бачить, а ти бачиш, і він тобі допомагає. Супер! Ось би мені такий фіксифон. Ти бач, його захотів. Ти ж не фіксик. Шкода. Піду до школи чи що? Засмутився. Навіть телефон свій забув. Є ідея. Він дзвенить і гуде, пташкою співає, а як час вільний є, в телефоні граю. Трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, в телефоні граю. Телефон замінив і сестру, і брата, він годинником став і фотоапаратом. Трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, фотоапаратом. Певно пальцем кнопки ви натискали хибні, тут не мешкають такі, а номер це невірний. Трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, номер це невірний. Трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, трень-трень цілий день, номер це невірний. Сюрприз! У такої! У мене тепер свій фіксифон! Такий самий, як у вас! Ну, майже! Дім-Дімичу? Дім-Дімичу, дай-но зателефонувати з твого телефону, а то я свій не можу знайти. Ого, ти все тут змінив? Де тут я? Напевно, татус? Ну і прізвисько ти мені придумав. Олику, я зайнятий. Припини бешкетувати. Ой, хто це? Це Нинолик. Хто це?
Кому це я подзвонив? Аго, а чи це телефон? О, мій знайшовся. Біжу. Потім звіримо номери. Ой, дістанеться нам від татуса. Дай на Дім Дімичу, я видалю звідси всі номери фіксиків. А як же я вам дзвонитиму? Навіщо дзвонити? Ми ж завжди поруч! Стати перш за все професіоналом. Фізик має знати все і вміти чимало. Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Ключ, карта. Ну, Геню Євгенійовичу, ваш чайник у порядку. Дивись! О, дякую. Тепер можна і чайку випити. Так. А тут чаю нема. Піду у лізоньки візьму. О, ключ. Геню Євгенійовичу, ви забули ключ. Геню Євгенійовичу, ключ! Німко, хіба це ключ? Ось ключ. А це картка якась. Це є ключ. Називається ключ-карта. Щоб відкрити кодовий замок, ви набираєте код із декількох цифр. Ці цифри доводиться тримати в голові. Але якщо у вас є ключ-карта, то запам'ятовувати код не потрібно. Він зберігається в електронній пам'яті карти. Просто піднесіть карту до замка. Звичайно, це має бути незвичайний, а розумний замок, що вміє щитувати код із карти. Якщо код правильний, то замок відкриється. Лізонько, у вас чай є? Звісно, Геню Євгенійовичу. Дякую, візьму пакетик. О, я забув ключ від лабораторії. Не позичите мені свій. Тільки не забудьте повернути. Ну, звісно. Ну, Ліза, ну. А у мене пакети чаю. Геню Євгенійовичу, вода закипіла. Чудово. Та-ра-та-та-та. Ча-ча-ча. Зачекайте, я щось обіцяв своїй помічниці. Спитайте в неї. Справді, я миттю. Ключ. Вже два ключі. А, Лізонько, я вам щось обіцяв. Обіцяли? Ключ повернути. Так, ось, правильно, зараз. Він залишився там. Жах! Як же тепер потрапити до лабораторії? Ну, є один спосіб. Тільки він секретний. Не могли б вийти на кілька хвилин. Колего, професоре, мені потрібна ваша допомога. Я ключ усередині залишив. Так, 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 бачу. Що ж робити? Слід подумати. Та що там думати? Слід просто підсунути ключ під двері. А вийде? Так, до роботи. Аго, ви як? Ой, ви мене кликали? Так, ні, Лізонька, на вас. Ножка! Куди Ігрек подівся? Ай! Ай! А Ігрек думає десь. Завжди думає, коли працювати треба. Праворуч! Праворуч! Нолико, ти молодець! А з ким ви розмовляли? Бачите? Ой, що це? Де? Що? Ай! Ти диви! Ну ж бо, ще раз! Ось, дивіться! Це телекінез! Переміщення речей силою думки. Неймовірно!
неймовірна людина. І це силою думки? Що, двері? Звісно. Ви просто геній. Геній Євгенійович Чудаков. Талановитий учений і давній друг фіксиків. Він завжди допомагає фіксикам, а фіксики допомагають йому. Професор Чудаков дозволив фіксикам влаштувати школу у своїй лабораторії. І кращого місця для школи фіксиків годі шукати. До лабораторії приносять на експертизу речі з усього міста. Комп'ютери, телефони, меблі, їжу, іграшки. І професор Чудаков проводить експертизу усього цього. Тобто вивчає і перевіряє. Цього в його лабораторії є безліч найрізноманітніших приладів та інструментів. Професор Чудаков дуже розумний, але дуже розсіяний. Без фіксиків йому було важко. Дякую, друзі. Виручили. Це Сімка придумала підсунути ключ-карту під двері. Так, лише двері відчинилися раніше, ніж я підняв ключ. Дивно. Нічого дивного, це я її відчинив. Як? Заліз у замок, зрозумів, як він працює, ну і тидиш. Оце так-так, ось тобі й тидиш. Так, тема наступного уроку. Спочатку думаємо, а потім робимо. Ловити їх не можуть радари будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Відеозв'язок. Терміново увімкни камеру. Це я, Сімка. Так, я і знала. Нолику, ти чому не в школі? А що, вже час? Уже давно час. Лечу! Сімко, а це є ваша школа? Взагалі, це лабораторія професора Чудакова. А в ній наша школа. А там хто? Сам професор? Де? Ну ти даєш, Дім Дімичу. Це ж маніпулятор. Що? Ну, така залізна рука. Ух ти! А покажи, що там у вас іще є. А як же я покажу? По відеозв'язку. Комп'ютери і планшети вміють зв'язуватися між собою через інтернет. Тому через них можна розмовляти з іншою людиною, як по телефону. А якщо в комп'ютері є відеокамера, то вона може передати через інтернет не лише твій голос, але й зображення. Це називається відеозв'язок. За його допомогою можна і чути друга, і бачити його, і показувати йому все, що бачиш сам. Гаразд, дивись. Ось тут у нас ледь хімічні прилади. А тут... Бачив, Дім Димичу, я вже тут. Ого, швидко долетів. Нолику, відійди, ти лабораторію затуляєш. Нічого я не затуляю. Відійди, не заважай. Не відійду. Ні. Дім Димичу. Що це ти дивишся? Я... Обернемося на гвинтиків. Пізно. Він нас помітив. Я дивлюся мультик про смішних чоловічків. Я теж хочу. Та, цей мультик не цікавий. Я його вже бачив. Ось цей синенький чоловічок зараз стрибатиме. Він що, знущається? Стрибай давай. Ти, мультик.
А ця рода дівчинка буде співати. І танцювати. Справді смішні. Вони ще швидше можуть. Ну добре, не заважати. Все, відпочивайте. Тато пішов. Ну, Дім-Дімичу. А що це ви тут робите, га? Кіно дивимося. А чому на моєму комп'ютері? Вибачте, професоре. Пробачте, Геню Євгенійовичу. Кіно хоч гарне. Ага. Дуже смішне. Правда? Так. Ось цей хлопчик, він так смішно руками розмахує. І кукурікає. Кукаріку! А зараз він ще й папір їстиме. Я ж не можу все одразу. Так. Кіно, кажете, так? Людям завжди було цікаво побачити, що ж відбувається там, де їх немає. І вони придумали, як передавати зображення на відстані. Зараз, не виходячи з дому, можна подивитися, що відбувається на сусідній вулиці або взагалі на іншому кінці землі. За допомогою відеозв'язку лікарі допомагають колегам робити складні операції, вчителі проводять відеоуроки, а вчені – відеоконференції. За допомогою відео можна потрапити на виставу в іншій країні. Навіть перебуваючи в космосі, людина може почуватися як удома і просто погомоніти з друзями. Та що там у космосі? Вже майже в кожному планшеті й телефоні є відеозв'язок. Дуже приємно. А я професор Чудаков. Отже, ви теж друг фіксиків? Так, але це секрет. Ну що ж, радий познайомитися. Друг моїх друзів – мій друг. Дивись! Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Налаштують прилади, змусять працювати телефони, MP3, інші апарати. Без них не йде годинник і світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фотоапарат. Зупинись! Мить, ти дивовижна. Ой, ти лише ліфту це не кажи. Бувай. Дивись, Нолику! Класно! А тебе не сваритимуть? За що? Мені тато сам дозволив поклацати його фотоапаратом. Ні, я про знімок. Може, татові і мамі неприємно, що ти їх із-за рогу сфотографував? Зате, який знімок? Ну ти, Дім-Дімичу, просто папараці якийсь. Папараці? Це хто по мільйону за один знімок заробляє? Звичайно. І кому плювати на всіх, крім своїх фотоапаратів? Знаєте ви, як працює фотоапарат? От ви, наприклад, знімаєте картину природи. Світло від неї потрапляє всередину фотоапарата через його скляне око об'єктив. При цьому велика зовнішня картина перетворюється на маленьку внутрішню картинку. Цю картинку фотоапарат записує на матрицю – спеціальний електронний пристрій, чутливий до світла. Клац! І виходить знімок.
ідея! Вирішено! Я буду папараці! Ого, ти ж обіцяв! Що? Нас не можна знімати! Ми ж секрет! Та годі, я потім зітру! Дім Дімичу, припини! Все одно я вас сфоткаю! Нолик, біжімо! Ну, тримайтеся в мене! Попалися! Сенсація! Монстри і жертви! Дім-Дімичу! Допоможи! Він не допоможе! Він в апараті! Є! Упіймав! Це мій кращий кадр! Що тут за гамір? Круто! Перші фотоапарати придумали майже 200 років тому. Вони працювали дуже повільно. Заради одного портрета потрібно було сидіти нерухомо цілу годину. Потім винайшли фотоплівку. З нею вже можна було робити десяток знімків за хвилину. На плівці все виходило навпаки. Чорне білим, а біле чорним. Тільки коли з плівки зображення переносили на папір, воно ставало нормальним. Тепер знімають на цифрові камери. В них плівки немає. Відзняту картинку можна відразу подивитися на екрані. Не сподобалося – видаляй і роби заново. Та зараз уже майже всі мобільні телефони вміють фотографувати. Сімко, Нолику, веди! Аго, не ображайтеся! Я більше не буду вас фотографувати! Виходьте, ми ж друзі! Моїх друзів ледь собака не з'їв! Вибачте мені! Хочете, фотки покажу? Ну, покажи! І тут нас немає! І тут! Ех ти, папараці! Чекайте! На останньому кадрі ви точно є! Я ж пам'ятаю! Ось! Наближаємо... Як це? Не може бути! Може! Коли ви встигли на гвинтиків обернутися? А поки ти кнопку натискав! Ми зі страху знаєш, як швидко обертаємося! Ну що, з'їв папараці? А ви чули, братці? Дім-Дімич, папараці! А можна мене так більше не обзивати? Можна! Якщо ти всі ці фотки видалиш! Гаразд, видалю! А цю теж видаляти? А цю, мабуть, можна залишити. Вона мені подобається. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Схоже. Скоріше. Ну, голуб'ятка, навіщо кликали? Та от. Якийсь невідомий прилад. Що б це могло бути? Може це
підлогові ваги? Або підлоговий годинник. Стійте, а інструкція до цієї штуки є? У тому річ, що нема. Непорядок. Що ж, розбиратимемося. І з чим це ви тут розбираєтеся? Оце так шайба! Просто для слона! Ха! І назва прикольна! Айхобот! І ще б гейхобот назвали! Чи взагалі ойхобот! Не голосуйте! Що ж це за штука? Не зрозуміло. Може, в інтернеті пошукати? Де? Ідіть, ну, звідси. Без інтернетів обійдемось. Нужбо, не заважайте. Ну, як хочете. Ходімо, Нолику. Зараз ми все самі дізнаємося. Так, а як? Так, назву пам'ятаєш? Ага. Ойхобот. Ні. Гейхобот. Стрибай. Хоп. Комп'ютера скачати до себе пісню чи фото. Це можливо тому, що більшість комп'ютерів у світі пов'язані між собою в одне величезне павутиння. Це всесвітнє павутиння і називається інтернет. Завдяки інтернету ми можемо зазирнути у будь-який куточок світу і знайти інформацію про що завгодно. Електронна овочерізка. Ні, це принтер для круглих аркушів паперу. Нісенітниця. Дідусе, ми дізналися, що це. Знову ви? Не заважайте дорослим. Зараз покажемо. Нолику, вмикай. Що вмикай? Навіть не думайте. 3, 4. Ух! Що це було? Це робот-пилосос. Він сам прибирає. І де ж ви інструкцію знайшли? В інтернеті. Раз і готово. Просто такий раз і готово? Ага. Хочете, покажу? Покажи. Ну, давай. В інтернеті. Агу, я з вами. Скільки важить слон, скільки важить слон, скільки важить слон, покажіть портрет. Важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, скаже інтернет. Важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, скаже інтернет. Надішліть привіт, надішліть привіт і вітань букет. Миттю долетить, миттю долетить, миттю долетить через інтернет. Миттю долетить, миттю долетить, миттю долетить через інтернет. Що коли йде, є питань пакет. Скрізь усе завжди, знає інтернет. Скрізь усе завжди, знає інтернет.